Що відбувається зараз на Бахмутському напрямку, яка там ситуація, поговоримо з командиром взводу снайперів «Привиди» президентської бригади Олександром за позивним «Привид». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, і вас вітаю також. Радий бачити. Навзаєм. Пане Олександре, давайте почнемо нашу бесіду з оперативної ситуації на вашій ділянці фронту. Що зараз відбувається біля Бахмута? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, ворог не полишає надій, постійно штурмує. Тобто на всій лінії, практично на всьому напрямку, тобто проходять постійні штурми з маленькими паузами. Але ще раз кажу, він не полишає надій вийти на канал. От, ну, в нього це не виходить. Слава Богу. А яка зараз інтенсивність ворожих атак? От ви кажете, що є невеликі паузи. Скільки от їх буває за день? Щоденно, ну, від, скажімо так, давайте, від двох за добу. Там, може, три бути, на деякому напрямку, може, ще більше. Були ось недавно штурми з застосуванням техніки, авіації от, ворожої. Тобто, ну, ворог постійно великою кількістю артилерії якби, ну, дає, нагадує про те, що він не полишає спроб. А щодо тактики ворога, вона змінилась чи ні? Чи вони далі йдуть оці свої м'ясні штурми? Ну, ворожа тактика не міняється, але, знаєте, є модернізації своєобразні, так, тому що м'ясні штурми, як раніше були, так, вони залишаються, тобто це велика кількість особового складу піхоти йде на забій, але зараз вони використовують, ну, більш ефективно почали використовувати техніку броньовану. Пане Олександре, нещодавно в своєму інтерв'ю керівник ГУР Кирило Буданов сказав, що зараз от росіяни йдуть в наступ. Ми знаходимося навпаки в обороні, але от невдовзі ця фаза закінчиться і ситуація зміниться. Ви відчуваєте, що ворог вже знесилений? Ну, давайте так, коментувати те, що сказав пан генерал, я не буду. Він, мабуть, краще знає. Стосовно ворога, ну, він отримує постійно людей, і режим виснаження він є. Ну, давайте не будемо забувати, що наші хлопці також знаходяться на межі, також виснажені. Тому що, ну, на війні не може бути, знаєте, такої ситуації, що хтось відпочиває, комусь там, ну, хтось не виснажений, да? Тобто всі люди працюють на можливостях, ну, надлюдських можливостях. А на вашу думку, от, оцінюючи взагалі всю ситуацію, чи здатний зараз ворог або найближчим часом акумулювати свої сили та піти на штурм? Ну, вони не перестають штурмувати. Тобто, знаєте, якби там певний час було якесь затишчя, то можна було сказати, там, акумулює він свої сили або не акумулює. На даний час штурми проходять постійно. От, ми знаходимося в режимі глибокої оборони і, в принципі, стримуємо всіми можливими і неможливими способами. Тому що він акумулює, ну, в мене немає таких глибоких розвідданих, я думаю, що вище керівництво воно більш детально відповість. А те, що ми бачимо той факт, що виснажені наші хлопці, виснажений противник. Але по кількості втрат, ви розумієте, що завжди ті, хто штурмують, вони мають більшу кількість втрат, ніж ті, хто обороняється. Пане Олександре, минулого тижня я бачив відео, як наша аеророзвідка за лічені секунди буквально виявила російського снайпера і знищила його. Що можете сказати про підготовку російських снайперів? Недооцінювати ворога не треба. От, рівень підготовки у них достатньо солідний. От, але, ну, давайте так, багато чого залежить від практики і від досвіду. Так, можливо, ну, той снайпер, якого вони знешкодили, він був недостатньо досвідчений, тому що, ну, нормального снайпера, знаєте, дуже тяжко знайти на полі бою. А часто вдається взагалі от ліквідовувати ворожих снайперів? Ну, є така закономірність, але, ну, знаєте, вони також набираються, як я вже вище сказав, досвіду, так і з кожним днем проблемніше становиться, тому що кожен військовослужбовець, неважливо на якій стороні він воює, так, він перше, що хоче, він хоче вижити. Так? І от якраз досвід починається з того, що ти навчаєшся, як в дуже складних умовах виживати.
Тому вони набираються досвіду, і з кожним днем є, ну, якби, ну, більше проблемно їх знаходити на полі бою. А яку снайперську зброю от найчастіше застосовує ворог? Ну, давайте так. У них цей промисел також розвивається. Чітко сказати, що за зброя, я не можу. От, одне можу сказати, що на даний час вони також працюють з калібрами 12,7, ну, які достатньо, ну, мають таку достатню дальність для роботи. Ну, але конкурувати, ну, їм дуже тяжко з нами, тому що ми працюємо на даний момент 14,5. А от розкажіть, будь ласка, детальніше, що ми можемо протиставити ворогу і в плані підготовки, і в плані оснащення? Ну, підготовка, дивіться, у нас фахівців в цій галузі достатньо багато, так, і центри підготовки наші в Збройних силах, вони достатньо сильну базу дають. От, є багато спеціалістів, фахівців, які дають достатню кількість досвіду тим молодим, які починають в цьому напрямку працювати. Стосовно підготовки, ми завжди конкурували і були конкурентоспроможними. Що стосується зброї, ну, є, допустимо, з ряду українських гвинтівок, якою ми працюємо, це алігатор 14,5 на 114. Тобто ця гвинтівка, вона здатна спокійно працювати на дистанції до 3-3,5 кілометрів. Тобто 12,7 не дає такої можливості. Пане Олександре, от ви зазначили під час нашої розмови, що хлопці теж втомлюються на фронті і потрібна ротація, і допомога потрібна. А от для тих, хто хотів би от піти до лав ЗСУ і стати снайпером, що ви могли порадити? Ну, по-перше, я цим людям обов'язково руку пожав би. Це перше. І інше, тому що це дуже така тяжка спеціальність. Ну, давайте відверто, батьківщину захищати – це нелегка професія. Так? А якщо людина морально усвідомила той факт, що вона готова стати снайпером, це надскладна робота. І якщо, ну, вона відучиться на цю спеціальність, прийде і буде працювати як снайпер, то я цій людині обов'язково потисну руку. А взагалі складно підготуватися от саме до цього? Всі проходять чи не всі? Ну, там дуже серйозно йде відбір. Він починається з психологічного відбору, фізичної витривалості. Безпосередньо треба трошки розуміти в математичних вирахуваннях. От. Коли людина приходить, тобто на протязі всього навчання проходить відбір. Тобто, якщо ти навіть спочатку можеш навчатися, то на протязі курсу ти можеш бути відрахований. А от справжнє навчання, це вже воно починається тоді, коли людина приїжджає працювати і на практиці відшліфовує всі ті навички, які здобув в школі снайперів, в центрі підготовки снайперів. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякую вам за те, що ви робите для нашої країни. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, героям слава. Я нагадаю, це був Олександр, напозивний привид, командир взводу снайперів, привиди президентської бригади.